Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі Лівшоп. Сьогодні трішечки поговоримо про колаб Adidas з українським брендом Ксенія Шнайдер. Плюс покажу вам найкрутішу пару цієї колекції, як на мене, це Adidas Суперзірка. Особисто я дуже пишаюся, що такий колаб взагалі відбувся і вважаю, що кожен українець теж має притримуватися такої думки, незалежно від того, подобаються вам речі з цієї колекції чи ні. Ми всі різні, з різними вподобаннями, але підтримувати своє однозначно треба. Ксенія Шнайдер – це український бренд, заснований Ксенією і Антоном Шнайдерами, і це, напевно, один з найпопулярніших українських брендів, який знають у всьому світі. Особливість бренду в тому, що для пошиття своїх речей вони використовують перероблений денім або інші перероблені чи еко-френдлі матеріали, плюс, що не менш важливо, це концепція свідомого споживання. Світову популярність бренду принесли так звані подвійні штани, спідниця, шорти, які називаються Demi Denim. Ну і взагалі Ксенія як дизайнер створює багато різноманітних новаторських силуетів, які потім не стидаються копіювати інші бренди і мас-маркети. Ну а тепер давайте повернемось до того, раді чого ми сьогодні тут зібрались. Це є колекція Adidas Ксенія Шнайдер. Скажу відверто, я не бачив ніяких тизерів, взагалі, що така колекція має відбутися. Тут або я це діло пропустив, або таких тизерів дійсно не було. Тому я побачив колекцію, коли вона вже почала продаватися на офіційному Adidas Штати та Британія Європа. Значить, в колекцію увійшло багато одягу, в тому числі і джинси, спортивні костюми і навіть сумки, але з цим всім ви можете ознайомитись самостійно. До речі, сама колекція теж якось так виходить частинами, і навіть асортимент на офіційному сайті Adidas Штати і Британія, він теж відрізняється. Плюс є інформація про те, що колекція також буде доступна і в Україні, в українських Адідасах десь в серпні. Отже, три моделі взуття. Це є Форум Міди, це є Аді 2000 і два кольори ось таких Adidas Суперзірка. Щодо Форумів Міді, ціна в Штатах $110 і з особливих деталей, які вирізняють цю модельку, це виконані з деніму три смужки, шкіряний ремінець зверху, позаду надпис Ксенія Шнайдер і особливий елемент, який виділяє всі моделі, це є салатові ціни, які, знаєте, створюють такий певний ностальгічний момент. Моделька Аді 2000 виконана частково зі шкіри, частково з деніму і теж має характерні салатові цінники. Ну і як на мене, найкрутіша пара колабу – це моделька Adidas Superstar, у яких замість класичного надпису Superstar з боку присутній надпис Суперзірка українською. Тут, як на мене, проявляється певна наша українська національна ідентичність. І насправді дуже круто, що за основу взяли ось цю без сумніву культову модельку, яку в один час колись носили практично всі гравці NBA. Ну а згодом, не в останню чергу через гурт Run DMC, появилися величезна кількість фанатів цієї моделі і на вулицях. Значить, моделька Суперзірка, як я вже казав, вийшла в двох кольорах. Це є біла шкіра плюс заднік, виконаний з деніму. І ось такі у кольорі, який називається Lining Green. До речі, всі пари йдуть у жіночій розмірній сітці, але доступні до 44-го розміру, це є 28 см, тому, в принципі, підійдуть і чоловікам до 44-го розміру. Бокс абсолютно стандартний, синього кольору, всередині упаковочний папір теж абсолютно стандартний. Значить, нічого особливого нема. Єдине, що на бірці присутній надпис Суперстар Ксенія Шнайдер. Знову ж таки, варто розуміти, що якби це був колаб якоїсь одної моделі з Ксенією Шнайдер, то я думаю, вони би запарилися і над пакуванням, але оскільки це ціла колекція, то в принципі це абсолютно нормально. Підошва класична суперстарівська, але знову ж таки, хто не знає, не варто сприймати цю модель як суто кеди, тому що це не зовсім кеди. Всередині ось цього резинового каркасу йде додаткова вставка з піноматеріалу. Тому вони реально м'ягесенькі і трішечки пізніше я вам це продемонструю. В передній частині кросівка розміщена стандартна суперстарівська резинова ракушка. Ну і тепер поговоримо на рахунок шкіри. Це, звісно ж, спилок. Це можна побачити ось тут на боковому розрізі. Зверніть увагу на такі грубі ворсинки. Ну, але знову ж таки, не варто очікувати в парі за $100, що тут буде якась шкіра преміальної якості. Знову ж таки, хто не бачив відео, з чого роблять кросівки, то ось тут буде підказочка. Обов'язково зайдіть, перегляньте. Я впевнений, хто не бачив, вас це відео здивує. Принаймні, перше враження про шкіру в мене позитивне. Не знаю, чесно, як вона себе покаже з часом, але ось на дотик вона така приємна і м'ягесенька. Навіть якщо порівняти шкіру ось тут в задній частині і спереді, то по структурі вони теж відрізняються. Позаду йде така більш твердіша форсівська шкіра, ну а тут, як я вже сказав, така м'ягенька. Люверси під шнурки, як бачите, тут є, але самих шнурків немає. Кросівки фіксуються на таких трьох липучках, причому зверну увагу, що самі липучки пришиті до основи. І не знаю, як вам, але особисто
мені таке дизайнерське рішення до вподоби. На боковій частині витиснений надпис «Суперзірка», ну і звісно, що кидається в очі, це ось ці салатові цінники. До речі, на двох кросівках ось ці зелені цінники розміщені по-різному. І дехто, хто в нас брав цю пару під замовлення, запитував, чи можна буде ось ці цінники якимось чином зняти. Так от відповідаю, ні, його зняти не можна, це такий є прорезинений принт, форма якого тактильно відчувається під пальцями. Комусь таки не заходить, але як на мене це така впізнавана фішка, яка буде відрізняти ці моделі від інших. І ти зразу, побачивши ці кросівки в людини на ногах, зрозумієш, що це є якраз колаб з Ксенією Шнайдер. Ну або можете купити собі просто салатові цінники і вчепити до будь-яких інших адідасовських кросівок. Язичок зовні це така ж сама шкіра, як і основа кросівка, ну а зсередини, як і інтер'єр цих кросівок, це приємний такий на дотик текстиль. Ось так виглядає устілка, знизу це піноматеріал, зверху надпис Adidas Ксенія Шнайдер, і зверніть увагу на зелені цінички на самій устілці. Так от питання, знаєте, що з часом принти від ходіння, вони стираються. Так от, чи стреться цінничок? Ну а тепер беру в руку спеціальний апарат, який називається дюрометр, в народі твердомір, і помірюю м'якість підошви якраз з середини. Зараз він показує щось в районі 40, і це в принципі окей, тому що Ева, піноматеріал, має плюс-мінус стільки ж. Тому, хто переживав, що це кеди і вони супер тверді, то ні. Звісно, це не кросівки, ну але вже і не класичні кеди. На цьому в мене все, товариство. Таке от получилося відео. Якщо хочете собі такі кроси або будь-які інші, без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним Силам!